приїжджаю я якось в садочок, мене відводить в бік вихователька і каже мені: «Сергій Дмитрович, ми маємо проблему з вашим Дмитром». Я кажу: «Що сталося?» Вона каже: «Ваш Дмитрик всіх дітей в групі, які спілкуються російською мовою, виправляє і заставляє спілкуватись українською». Я кажу: «Ну, і де проблема?» Я не бачу проблеми. Я вважаю, що син це робить правильно. Треба з малих літ наставляти на шлях правдивий тих, хто з нього збився. На що вихователька мені каже: «Сергій Дмитрович, ми не вважаємо, що це прекрасно, коли 4-річна дитина каже своїм ровесникам: „Виключи режим москаля“».